На своїй байдарці спортсмен мчить швидше вітру. Наздогнати його не під силу навіть моторному човну. Так проходить тренування паралімпійського чемпіона з параканое Сергія Ємельянова. Щоденно він долає від 15 до 20 кілометрів. У 13 років Сергій втратив ногу, однак це його не зламало. Він спробував знайти себе у спорті. Спочатку займався різними видами, поки не обрав параканое. Буквально за рік Ємельянов став паралімпійським чемпіоном. Але це був складний шлях, згадує спортсмен. Великий путь був проделан к этому. Був дуже складний путь. Все було розтерто, руки, ноги. Заднє місце теж все повністю розтерто, складно. И жили мы тут в домиках, и сборы постоянные, и домой ездил за 200 километров от Днепропетровска каждую неделю буквально. Поэтому это сложно очень было, зато большая гордость была. Народився Ємельянов у Кременчузі, проте з 2015 року живе і тренується у Дніпрі. Готує його тренер національної збірної В'ячеслав Загреба. Тандем тренера і спортсмена вже пройшов вогонь, воду і мідні труби. За останні 5 років вони виграли чимало турнірів – паралімпійські ігри, чемпіонати Європи та чемпіонати світу. Проте є в цьому і зворотний бік медалі. Це дуже важкий труд, огромний. Не все так, воно безоблачно проходять соревновання. Не безоблачно проходит подготовка. Есть свои нюансы, есть травмы, есть болезни, навантажи психологические, всякое бывает. Но, тем не менее, мы справляемся с этим. Карантин змінив тренувальний цикл. Тепер необхідно скоректувати підготовку, аби до Паралімпіади у Токіо вийти на пік спортивної форми. Усі думки спортсмена тільки про ці змагання. Зараз ми просто вже не так сильно форсуємо события. Тобто вже на год перенесли. Через на следующий год будут, значит, паралимпийские и олимпийские игры. Просто будем сейчас немножко план другой делать. Будет как осенне-зимний план. Будем накатывать аэроб, мощность. И уже потом, может быть, к концу года сделать какой-то там стартик международный. И будем смотреть, будем думать уже на следующий год, все равно готовиться будем. Через пандемію коронавірусу Міжнародний олімпійський комітет переніс 32-й паралімпійські ігри на літо 2021 року. Цікаво, що вони збережуть назву «Токіо-2020». В'ячеслав Куліш, Костянтин Кесер, Open News, телеканал «Відкритий».